стріляйте стоби, та все піли мами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Римма Копаниця розповідає, вперше заспівала колядки 9 років тому. Я прийшла співати колядки, будучи впевнена в тому, що в мене немає ні слуху, ні голосу. Я буду дивитися, як це роблять інші, і від цього отримати задоволення. Але я сама не зрозуміла, як я почала співати разом з усіма. Після цього був такий підйом, такий стан, коли ти бачиш очі людей, які слухають вас, які залучаються до цього. Бо ми на вулиці, коли роздавали тексти, то приєднувались до нас і співали разом з нами. Римма каже, щороку репертуар колядників поповнюється на 1-2 пісні. Організатор Едуард Аркушин розповідає, дніпряни виходять співати на вулиці міста на Різдво вже 12 років. Ну, я як колись поїхав на захід України і дізнався, що от є такі колядки. Я про це щось чув, але там їх було багато, концентровано, і була така атмосфера. І я подумав, що непогано було би цю атмосферу відтворити і тут. В колядках, пов'язаних з Ісусом, розповідається про події, пов'язані з його народженням. Про Марію, про Іосифа, про Ірода, трошки про Україну, як зазвичай. От, що ми служимо тобі, Ісус, бачиш, служимо, намагаємось. Ти ж не забудь за нас, щоб Україна була, ніде не загубилась. За словами Едуарда, співати колядки збираються представники різних конфесій, а також люди небайдужі до українських традицій. 7 січня їх можна буде зустріти на центральних вулицях Дніпра. Слава Вишні Богу, слава Вишні Богу, і ми всі на землі. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.